Святкування без піротехніки. Останню заборонили використовувати ще влітку. Втім, нині питання актуальне, адже попереду новорічна ніч. Рятувальники просять з розумінням поставитись до обмежень та нагадують про продукцію сумнівної якості на чорному ринку. Більше про те, як безпечно зустріти прийдешній Новий рік, дивіться далі. Відзначати Новий рік з використанням піротехніки нині не тільки незаконно, а й неетично. Рятувальники нагадують, у Рівному, як в тиловому місті, чимало внутрішньопереміщених осіб та військових, для яких детонація подібних забавок асоціюється далеко не з веселищами. Крім фактору нормативного, що є в нормах закону прописано, що заборонено використання, будьте людьми, поставте себе на місце того, хто поруч може бути і... Як вони будуть це сприймати? Вогнеборці припускають, заборону можуть намагатись обійти недобросовісні підприємці. Карати їх повноваження не мають, лише слідкувати за якістю товарів. Тому звертаються до громадян. Зокрема, нагадують, що продукція з чорного ринку не завжди може бути безпечною. Заборона є, але маємо і вже в нашій області і порушників, і негативні такі наслідки. Звичайна ситуація, хтось знав, хтось не знав про цю заборону, а хтось і знав, і все одно, хто там мене побачить, хто зайде, я собі там пару штучок продам, пару упаковочок, вони швидко розійдуться. Продали малолітній дитині. Дитині, які не мали продавати взагалі будь-які піротехнічні вироби. Через халатність продавця, зі слів рятувальників, дитина зазнала травм. Петарда здетонувала в руці. Як наслідок, рвані рани руки та травматичний досвід на усе життя. Слід бути уважним і прикрашаючи новорічну красуню. Остання у рятувальників не для прикраси, а для прикладу невдалого підходу до підбору декорацій. Це передусім ненадійне кріплення до поверхні, легкозаймисті або ж неякісні іграшки чи пошкоджені гірлянди. Радять бути обачними і власникам домашніх улюбленців. Згриз ізоляцію, дійшов до самого провода. Добре, що нічого в той момент не було включено, і побачили це, довелося вибрати або котик в приміщенні, де ялинка, або знімати гірлянду. Прогнозують, що популярністю під час святкувань можуть користуватись і генератори. Правил їхньої безпечної експлуатації небагато. При встановленні генератора на вулиці необхідно передбачити його накриття, щоб на нього не попадала волога і відповідно не виникло там короткого замикання. Потрібно слідкувати, щоб не відбувалося перегріву генератора. Тобто в кожного генератора є його нормативний час роботи, не потрібно його використовувати більше того часу, щоб він не перегрівався, відповідно не спалахнув. При заправлянні генератора також першим чином потрібно дочекатися, поки він остине, лише після того його заправляти. Підсумували, за рік, що минає, у Рівненській області трапилось 1129 пожеж, які забрали життя 22 людей. Тож наголошують, в умовах нестабільного постачання електроенергії слід правильно використовувати альтернативні джерела та слідкувати за справністю газових та електрообігрівачів. Дмитро Тригубець та Павло Стецюк. Новини Рівного.